п'ятниця, 4 грудня. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Яна Чоботаренко. Розпочинаємо випуск з таких тем. Діагностика вищого класу. Стоїмость обладнання більше 4 мільйонів гривень. В місті відкрили сучасну лабораторію бактеріологічних досліджень. Протест підприємців. Не слышить нас Верховна Рада, депутати. Представники малого і середнього бізнесу Кривого Рогу продовжують брати участь у протестних акціях. До послуг громади. Одним пакетом – соціальні послуги. Це управління праці та соціального захисту населення, управління Пенсійного фонду України в Тернівському районі, Криворізький міський районний центр зайнятості. У Тернівському районі запрацював прозорий офіс європейського зразка. Бюлетені на дільницях. Передаємо від територіальної комісії центральної міської до дільничних виборчих комісій. На виборчих дільницях йде підготовка до другого туру виборів мера міста. У Кривому Розі на базі 16-ї міськлікарні запрацювала сучасна бактеріологічна лабораторія. Новітнє обладнання, якісні витратні матеріали, гідні умови роботи для фахівців. Нова лабораторія – це ще один крок до надання висококваліфікованої медичної допомоги криворіжцям. У новому лабораторному комплексі будуть проводити широкий спектр обстежень не тільки пацієнтам 16-ї лікарні, а й хворим з усіх лікувальних закладів міста. Коли хвороба наступає, вкрай важливо вчасно встановити правильний діагноз. В цьому процесі досвід лікарів має велике значення, але якісна діагностика на першому місці. Це запорука вчасного лікування і швидшого одужання. Сучасне медичне обладнання – це великі кошти. Місто взяло на себе фінансування створення бактеріологічної лабораторії високого класу. Ми розуміємо, що від правильності проведення дослідження, от об'єктивності проведення аналізів, перш за все, залежить ускорення процесу і правильність прийняття рішень медичним працівникам по оказанню пацієнтам медичної допомоги. Ми провели роботу в відношенні розробки проєктно-смітної документації і виділення средств на створення бактеріологічного центру у нас в Кривому Розі. Цей проєкт реалізований за гроші міського бюджету. Общая сума цього проєкту складає порядка 6 мільйонів 700 тисяч гривень. При этом стоимость оборудования больше 4 миллионов гривен. Данное оборудование самое современное и обеспечивает проведение результатов анализов более 200 тысяч исследований в течение года. Відкриття оновленого лабораторного центру – це ще один крок до надання висококваліфікованої медичної допомоги криворіжцям. Гарантія того, що пацієнтам буде своєчасно надана необхідна допомога профільними фахівцями. Это значимое событие для нашего города, для всей медицинской общественности Кривого Рога. Наконец-то мы реализовали совместно с городской властью этот проект. И данная бак-лаборатория позволит практически решить все вопросы, связанные с обеспечением наших врачей информацией о заражении, о типах и варіантах лічення інфекційних заболівань. І саме головне, ця лабораторія повністю прикриває потребність в дослідженнях, які, к сожалению, зараз, як раніше, СЕС нам дозволяла такі обслідування робити. А, як ви знаєте, система СЕС була розрушена. Так от зараз наша лабораторія повністю цю проблему знімає. У бак-лабораторії облаштовано 16 робочих кімнат для 20 медичних фахівців. За кошти міського бюджету відремонтовані приміщення, придбано нове сучасне обладнання, лабораторне устаткування та меблі. Крім того, закуплені дороговартісні витратні матеріали. Цей апарат займається дослідженнями бактеріологічної крові, тобто як гематологічний аналізатор. Ну, для прикладу скажу, для того, щоб дослідувати старим методом стерильність крові, требувалося 3 до 7 днів. Так от апарат за сутки определяє. А коли час іде не на години, а на хвилини, такий апарат надважливий в роботі лікарів. Дітки народжуються дуже часто з внутріутробної інфекції. Для того, щоб правильно назначити, не наугад, а точно попасти в цілі антибіотики, це буде дуже велике подспор'я для нашого центру.
Ведучи повсякденну напружену боротьбу з коронавірусом, медики Кривого Рогу продовжують працювати, обслуговувати своїх пацієнтів з іншими хворобами. Пандемія не відтерміновує вирішення інших нагальних завдань у сфері охорони здоров'я. У місті відкриваються нові амбулаторії та ремонтуються медзаклади. Поповнюється їх матеріально-технічна база. Завдяки реалізації міської програми вже розпочато проєкт з капремонту інфекційної лікарні. Відремонтовано лікарні номер 10 та 11. Нові ангіографи придбані для 9-ї та 2-ї місклікарень. Самая главная цель нашей программы – это капитальный ремонт и модернизация наших лечебных учреждений. Недопущение сокращения персонала по ныне действующей реформе, наложение моратория на закрытие медицинских учреждений, строительство многофункциональной больницы новой на территории нашего города и, конечно же, полное обеспечение наших жителей города качественной и доступной медицинской помощью. Олена Павловець, «Легка пліт», «Цей день». Щонайменше півсотні криворізьких підприємців долучилися до протестів у столиці. Нагадаємо, акція представників бізнесу в урядовому кварталі триває вже четвертий день. Сьогодні мітингувальники з усієї України рушили центром Києва та зупинилися неподалік Верховної Ради. Серед головних вимог – спрощення системи оподаткування та повне скасування обов'язкових касових апаратів. За словами криворіжців, мітинг проходить під пильним оком правоохоронців. Утім, конфліктів з ними у протестувальників не було. Поліція повністю на стороні ФОПів, абсолютно ніяких розногласій. Всі спілкуємося, стоїмо. Тобто всі підтримують нашу, тому що у них родственники працюють також найомними працівниками у ФОПа. Поліція взагалі адекватно себе веде. Все, як би, ну, не слышит нас Верховна Рада, депутати. Я нахожусь в Києві 4 дні, люди мерзнуть холодно. 1 числа було около 70 тисяч чоловік, 2-го, 3-го – до тисячі чоловік. Сьогодні знову 60-70 тисяч чоловік. Це видно, як був ход по вулицям, по Хрещатику, так же, як і сьогодні. Телевидение показує, що було 2-3 тисячі, я свідетель, ніяких 2-3 тисячі там. Тут не было. 2-3 тысячи – это было 2-3 число. 1-4 – от 60 до 70 тысяч. На 4-й день, то есть на сегодня, вот только в 14.00 люди зашли, представители ФОПов в разных категориях, ну, в разных направлениях бизнеса, в Верховную Раду на переговоры. Вот там сидят сколько сейчас времени, с 14.00. До этого никто ни с кем не разговаривал и ничего не слышал. Никого не слушали. Електронна черга, 122 послуги і цілковитий комфорт очікування. Відсьогодні у Тернівському районі запрацював прозорий офіс європейського зразка. Це вже другий подібний у Кривому Розі. Що зміниться для отримувачів соціальних послуг, пенсіонерів та шукачів роботи? Дивіться далі. На першому поверсі фронт-офіс – головний, а другому – бек для роботи без клієнтів. Коштом міського бюджету утеплена будівля, завдяки участі у громадських проєктах створений затишок довкола, відпрацьовані усі моменти з інклюзієм для людей з інвалідністю. І ось двері відчиняються. Відсьогодні прозорий офіс у Тернівському районі працює. Одним пакетом – соціальні послуги. Це управління праці та соціального захисту населення, управління Пенсійного фонду України в Тернівському районі, Криворізький міський районний центр зайнятості, а також правова допомога. Будь-яка послуга, а їх всього понад 120, починається звідси. Діє швидка і зручна система електронної черги. Усі інформаційні термінали з урахуванням потреб маломобільних людей. За необхідності на допомогу приходить координатор, який спільно з фахівцем бек-офісу вирішує проблему. Ліміт очікування скоротили з 20 хвилин до максимальних 10. Є і затребуваний куточок клієнта. Клієнт під своїм особовим рахунком заходить до свого особистого кабінету, і якщо не потрібна допомога інформатора-координатора, він самостійно може ознайомитися, що було враховано, які доходи, щоб виключити запитання, які виникли під час у нього, під час отримання даної соціальної послуги, а також роздрукувати собі повідомлення самостійно. Член виконкому міськради Костянтин Павлов каже, Кривий Ріг можна назвати піонером у сфері надання адмінпослуг. Згадує, як починали розвивати візу і наскільки цей досвід став нагоді для розширення мережі офісів. Кривий Ріг був першим, де на Дніпропетровщині було створено і відкрито прозорий офіс європейського типу саме соціального спрямування. Це дійсно дуже велика наша соціальна програма.
які ми створюємо умови для надання максимально наближених послуг до мешканців нашого міста в самих віддалених районах. У фронт-офісі працюють з конкретними питаннями. Один з найбільш частих – субсидії. Від вас потребує тільки паспорт і код всіх зареєстрованих членів сім'ї. Далі працює система з доступом до реєстрів територіальної громади. Окремі документи можна отримати одразу, інші – строком до 5 днів. Наразі фахівці працюють над удосконаленням процесу сповіщення клієнтів вдома. Новації є у сфері пенсійного обслуговування, при цьому навіть для мешканців інших міст. Якщо в неї настав час, наприклад, призначити пенсію, вона може звернутися особисто, прийти сюди. Зручніше стане і тим, хто в пошуках роботи. У нас, оскільки єдиний центр по місту, місто Протяжне, і завдяки відкриттю таких соціальних офісів, ми теж можемо охопити послугами. Упорядкований електронний архів, особисті справи, працює відділ з видачі карток криворіжця. У Тернівському районі такі отримали вже близько 10 тисяч мешканців. Інші цифри говорять самі за себе. Кількість наших послуг, які ми надаємо нашим мешканцям, збільшилася до 120. За рахунок чого відбулося це збільшення? За рахунок того, що з міського бюджету у 2019 році була збільшена програма соціального захисту окремих категорій мешканців міста Кривого Рогу. Плануємо збільшувати покриття тих людей, які отримують сьогодні послуги і виплати, які отримують сьогодні більше 140 тисяч мешканців Кривого Рогу. Потрібна довідка чи час оформлювати пенсію, можна прийти до офісу з дітьми. Вони не сумуватимуть. У колективі прозорого офісу кажуть, нові умови і символічно тернівські. Бірюзові відтінки дизайном надихають їх виключно на позитив. Офіс працюватиме 5 днів на тиждень по буднях. Анна Павкова, Іван Баранов. Цей день. Понад 15 тисяч нових випадків коронавірусної хвороби зареєстровано в Україні за добу. В нашій області більше як 1200, у Дніпрі – понад 570. 115 нових випадків хвороби додалося в Кривому Розі. 68 пацієнтів вже знаходились у стаціонарах з підозрою на COVID-19. 46 криворіжців одужало, четверо померли. На сьогодні у Кривому Розі лікуються 2384 пацієнти. Більше 2 тисяч з них – амбулаторно. З початку пандемії у Кривому Розі провели майже 76 тисяч обстежень швидкими тестами, стільки ж досліджень методом ІФА. Та найважливішими для встановлення діагнозу залишаються ПЛР-тести. Їх зробили вже 25 тисяч, повідомляє міське управління охорони здоров'я. Такі тести щодня обробляють фахівці Криворізького міського відділу лабораторних досліджень. Про це сьогодні у рубриці «Вірус з короною». Сучасна лабораторія з виявлення COVID-19 працює на базі відділу лабораторних досліджень МОЗ України другий місяць. Наразі її потужність майже 100 досліджень ПЛР-тестів на добу. Термін отримання результатів аналізів складає 24 години. Таку оперативність роботи забезпечує сучасна техніка. В нашій лабораторії знаходиться сучасне обладнання, яке дозволяє нам достовірно зробити исследование ПЦР. Она полностью оснащена всеми необходимыми реагентами и расходными материалами. 94 человека за сутки может получить результат на руки. Положительный или отрицательный? У лабораторії працюють дві команди фахівців. Кажуть, щодня близько половини ПЛР-тестів виявляються позитивними. Праця нелегка і серед головних умов стабільної роботи лабораторії – захист бактеріологів від небезпечної інфекції. У нас СІЗи всі в повному комплекті, і ми оснащені самим сучасним обладнанням, яке дозволяє захистити себе на 100%. Це, якщо соблюдати всі правила техніки безпеки, 100% захиста. Сама лабораторія розділена на дві частини. Умовно брудну – це кімната з первинної обробки матеріалів і чисту. Безпосередньо тут, в умовах повної стерильності, досліджують ПЛР-тести. Зі зрозумілих причин вхід оператору в цю зону закритий. Тут чиста зона, тут зараз готова кімната вже для проведення дослідження. Тобто, я зараз буду одягати захисний халат, бахіли, маску, спеціальну другу маску, шапочку, перчатки і буду там вже проводити дослідження далі. Лабораторії виконують також ПЛР-дослідження тим, хто
хто, скажімо, вирушає за кордон. Вартість такої послуги, запевняють в лабораторії, одна з найнижчих в Україні. Валерій Кожухар, Володимир Нестор. Цей день. Як ми повідомляли, вчора на шахті Тернівська стався нещасний випадок. Двох гірників засипало породою. Сьогодні з'явилися деякі подробиці пригоди. Шахтарів витягли з обвалу колеги. По прибутті рятувальники одразу надали постраждалим медичну допомогу. На сьогодні створена спеціальна комісія, яка й буде встановлювати причини аварії. У нас друге відділення спустилось, оказав допомогу постраждалим, транспортувало к стволу, далі по стволу. Литевым подъемом на поверхность. Медицинским работникам было определено, что у одного из пострадавших резкое ухудшение слуха, второй повреждены оба глаза, также сама была оказана помощь. Другий тур виборів мера у Кривому Розі вже у неділю. Завтра – день тиші. Нагадаємо, у суботу перед днем голосування. Закон забороняє будь-яку агітацію. А для виборчих комісій останні дні перед виборами – гаряча пора. Вони отримують бюлетені та завершують підготовку до відкриття дільниць. До початку голосування у другому турі виборів у Кривому Розі залишається трохи більше доби. Виборчкоми завершують підготовчий процес. Сьогодні о 8:30 ранку з Центрально-міської територіальної виборчої комісії понад 67 тисяч бюлетенів передали на дільниці. Сьогодні дуже важливий такий день, тому що ми сьогодні видаємо бюлетені, передаємо від територіальної комісії Центрально-міської до дільничних виборчих комісій безпосередньо, де буде відбуватися голосування. Нам підпорядковуються 42 дільниці. Із них 40 дільниць звичайних і 2 дільниці спеціальних. Із них з 42 дільниць 2 малі – це спеціальні дільниці, 12 середніх і 28 великих. Процес передачі документації під контролем поліції. Кожен мікроавтобус перевозить виключно представників 4 дільниць разом із правоохоронцями. Чергування силовиків на дільницях розпочинається фактично з часу отримання бюлетенів членами комісії і продовжиться під час виборів, підрахунку голосів і транспортування протоколів та іншої документації до тервиборчкомів. На території 130-ї школи Довгинцівського району базуватимуться одразу 5 дільниць. Сьогодні члени комісії прийняли та перерахували бюлетені. Продовжується робота із документацією та підготовка приміщень до процесу волевиявлення громадян. Згідно з виписки Держреєстра по списку виборців 2020 осіб, із них голосувати за місцем перебування на теперішній час 21 людина. Ми отримали бюлетені в кількості, згідно з постановою територіальної виборчої комісії, 2032. Дільниця забезпечена в повному обсязі засобів індивідуального захисту, також складено графік прибирання день голосування 6 грудня. У другому турі криворіжці обиратимуть міського голову. На пост мера балотуються Костянтин Павлов та Дмитро Шевчик. Виборчі дільниці відчиняться у неділю о 8 ранку. Голосування триватиме до 20 вечора. Денис Пляц, Олексій Правицький, Володимир Нестор. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Захищають Україну. Миру. Миру в нашій державі. Миру в нашому місті. Миру в кожній родині. У будинку офіцерів сьогодні відбулися урочистості до Дня Збройних Сил України. Відзначили волонтерів. Волонтерство для мене – це, говориться, зов душі. Небайдужих і активних привітали з Міжнародним днем волонтера. Слово за модою. Цвіт ржавчини, жовто-оранжевий і зараз дуже модний голубой. Голубой і французький синій. Що носити цієї зими? Поради стиліста. День обіймів. Вот этот вірус, да, он нас многому очень учит. Висловити радість можна і без обіймів, аби почуття були щирими. Того грудня в Україні відзначають День Збройних Сил. Його святкують усі кадрові військові, що захищають країну зараз, охороняють її кордони. І ті, хто вже відслужив, та для кого дорога честь військового мундиру. Сьогодні криворізьких танкістів вітали в будинку офіцерів.
Бути військовослужбовцем завжди було непросто. Та ситуація на Сході довела. Навіть у часи зовнішньополітичної стабільності боєздатна армія – це гарант миру та безпеки українського народу. Якщо порівнювати 14-15 рік з сьогоденням, з 20-м роком, активність бойових дій трошки менша, ніж була. Активність ворожа так само, але в цілому на фронті нічого не змінилось. Це ж не робота навіть. Тобто людина в цивільному житті, вона йде на роботу там, зранку до вечора, і після чого може якось відволіктись від робочих процесів. Служіння бійця, військовослужбовця Збройних сил України відбувається 24 години на добу. Життя військового повне стресів та емоційних потрясінь. Та все ж багато українців, у тому числі й криворіжців, ризикують своїм життям, захищаючи суверенітет країни. Ми знаємо багато випадків, коли наші хлопці стояли не на життя, а на смерть і пройшли не один котел. Тому, звичайно, Кривий Ріг один з перших став на захист і один з перших є тим містом, де найбільше учасників бойових дій, військовослужбовців, які захищають нашу землю. Серед криворізьких воїнів багато відважних та сильних жінок, які не поступаються чоловікам. У мене муж 25 років прослужив, тому ми сім'я воєнслужащих. Так сложилось. Хочеться захищати батьківщину. Розуміємо, що все важко, але прямуємо до своїх цілей. Відзначивши кращих із кращих, представники мерії нагородили грамотами та нагрудними знаками військових танкової бригади. Я хочу побажати всім, і військовим, і всім українцям, поперш за все, миру. Миру в нашій державі, миру в нашому місті, миру в кожній родині. І безумовно здоров'я. Щоб кожна родина була щаслива і заможна. Щоб в кожній родині був мир і злагода. І щоб ми мирно жили в нашій державі Україні. Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день. Активних і небайдужих криворіжців сьогодні вітали з Всесвітнім днем волонтера. Його відзначають 5 грудня. Таких людей у місті чимало. Вони свого часу підхопили всеукраїнську естафету допомоги Збройним силам у зоні АТО. Ця робота продовжується і сьогодні. У період пандемії згуртувалися інші волонтери. Їхній напрямок – підтримка медиків. Ігор Кононенко спілкувався з тими, для кого чужі проблеми, як свої. Волонтерський рух у Кривому Розі активізувався у 2014 році. Саме у цей час небайдужі до потреб нашої армії проявили активність і милосердя. Як от громадська організація «Солідарність». Її представники щонайменше тричі на рік їздили на передову та привозили бійцям-землякам необхідний гуманітарний вантаж. «Солідарність» була першою організацією, яка організувала в місті благодійну акцію «Підтримуємо бойовий дух наших захисників». Большое спасибо всім учителям, дітям, родителям, які допомагають проводити нам цю акцію. І без підтримки нашого ісполкома, звісно, такі акції були б невозможні. Немалий внесок у розвиток волонтерського та благодійного руху зробили активісти щирої справи. Вони допомагали у медичній реабілітації учасників АТО і переселенців, дітей-інвалідів. Волонтерство для мене – це, говориться, зов душі. І будемо продовжувати і далі. Серед волонтерів не тільки громадські організації. Найактивнішими на благодійному фронті проявили себе криворізькі пожежники. Ми допомагаємо волонтерам, які возять на передову, роздають людям, яке це потрібно, майно, продукти. Допомагаємо, загружаємо, розгружаємо. Це більше не мені, це подяка. Це подяка моїм хлопцям, які цим займаються у свій робочий та неробочий час. У центрі благодійного волонтерського руху – міський штаб з допомоги військовим на сході країни. Перерахувати кількість гуманітарних вояжів на передову досить складно. Дуже багато хто може балакати, однак дуже мало хто може зайти і допомогти. Не в кожного вистачає мужності, відваги для того, щоб зібрати і допомогти бійцям усіх наших добрих починань. Ми продовжуємо разом з вами працювати одночасно по всім напрямкам і допомагали і будемо допомагати як організаційно, так технічно, так і матеріально по всім напрямкам. Волонтерський рух залишився актуальним і під час пандемії. Громадські організації надають суттєву допомогу у придбанні засобів індивідуального захисту для медиків. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Мрія та реальність. Таку назву отримав літературний конкурс альманаху «Саксагань», приурочений майбутньому ювілею видання. На сторінках свіжого випуску опубліковані імена лауреатів фестивалю. Далі докладніше. На порозі 30-річчя видання альманах «Саксагань» потішив прихильників новим випуском. Його особливістю стало підбиття підсумків літературного фестивалю «Мрія та реальність». Присвятили літературний фест майбутньому ювілею «Саксагані». Он удивил вообще этот фестиваль работами детскими, потому что в первый раз я такое количество работ увидел, совершенно ярких, совершенно своеобразных, уникально своеобразных, правда. И те, которые победители вот вошли в журнал, ну, я думаю, читатели это оценят. Оцінили рівень фестивалю та кількість учасників і натхненники «Саксагані», а тому літературне змагання «Мрія та реальність» стане традиційним. Перший раз взагалі проводився цей фестиваль, і він зараз приурочений 30-літтю альманаха «Саксагань», але от зараз вирішується момент, і вирішився вже момент, в принципі, що він буде ежегодно проходити. Ну і буде, так сказати, приурочений к чому-то, яким-то другим событиям, тобто яким-то звісним, може бути, днем рождения звісних писателів і так далі. А поки на переможців та лауреатів дебютного літературного фестивалю очікує нагородження. Через пандемію дата урочистостей поки у повітрі. Проте в редакції «Альманаху» запевняють, нагороди обов'язково знайдуть своїх героїв. Олег Гендриксон, Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день. Карантин карантином, а бажання виглядати стильно ніхто не відміняв. Звісно, головним трендом останніх сезонів залишається маска. А от про інші модні тенденції розкаже наша Альона Ільченко. Оверсайз, шкіра, брючні костюми, анімалістичні та картати принти. Більшість трендів нинішньої зими, власне, кочують з сезону в сезон. Як то, скажімо, об'єм у светрах, жакетах, сорочках та пальтах. Не виходять з моди й екошуби, які так полюбилися українкам. Ми все так же остаємося приверженцями екоматеріалів, тобто екокожа, екомех. Вибираємо те, що зберігає нашу природу. Екошкіра чи непровідний тренд осінньо-зимнього сезону. А з цього матеріалу на подіумах представлені практично всі елементи гардеробу. І тут, як з шубами. Маємо асортимент з різних фактур та фасонів. Та ж історія з пуховиками. У дизайнерських колекціях бачимо переважно стьобані пуховики, жакети, кокони, скорочені та спортивні. Верхній одяг дизайнери пропонують як і миліших нам темних кольорів, так і актуальних у сезоні. Цвіта, які ближче к природі, тобто цвіт ржавчини, жовто-оранжевий і зараз дуже модний голубой. Голубой і французький синій, більш насичений цвіт. А ще фуксія, коричневий в усіх відтінках, сірий та різноманітний зелений. З палітрою можна пограти й у модний сезонний прийом колорблокін. А не маєте бажання, тотальний чорний також в тренді. Якщо говорити о трендах в нашому рідному місті, то, звісно, їх адаптують наші горожани зовсім в іншому руслі, тому що у нас промисловий міст, він немножечко грязний, тому цвітова палітра більш приглушена, це більш темні і насичені цвіта. Тетяна додає, не хоче лякати криворіжців все також актуальним леопардовим принтом. За неї це роблять дизайнери. Знову повернувся в модні ряди й картатий принт. З ним прийшли техніка печворк, деконструкція, бахрома, мережево та лелітки. Модно ще різного типу драпіровки, опять же, на платьях, на юбках. Модно всякого роду декорації, це цвіти, виложені на ткані, різного роду банти, асиметрія і об'єм, опять же, якісь накладні елементи. До п'ятірки лідерів цього сезону потрапили трикотаж та об'ємні рукави. Зустрічаються вони у багатьох елементах одягу. А одною з головних інвестицій сезону стилісти називають чоботи з високою халявою. Окрім них, рекомендують звертати увагу на взуття, прикрашене масивними ланцюгами, чоботи зі шнурівкою, на платформі, з квадратним миском, а ще Челсі та, звісно, кросівки. Альона Ільченко, Роман Кравченко. Цей день. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день обіймів. В деяких країнах за традицією можна обіймати навіть незнайомців. Але, звісно, не в період пандемії. Що замінить обійми в карантин, дізнавались наші журналісти. Карантинні заходи внесли зміни в повсякденне життя. Те, що було для нас звичним і буденним, зараз недоступне. Соціальна дистанція виключає дружні обійми при зустрічі. Та при цьому дарувати позитивні емоції не заборонено. День обіймів відзначають в багатьох країнах світу. Для людей тактильні відчуття надзвичайно важливі. Це прояв істинної симпатії.
Є, в принципі, теорія обнімашек, да, Вікторія Сатір, по-моєму, в 20 веці, вона проводила дослідження, це психотерапевт, о тому, що повинно бути як мінімум 9 обнімашек в день. От для того, щоб добре себе почувати, 9, а то і більше. Хтось дотримується рекомендацій і зменшує тактильні контакти, а хтось наполягає на тому, що без обіймів ніяк не виразити свою радість при зустрічі. Я наблюдаю, що вот этот вірус, да, он нас многому очень учит. На самом деле. И учит в том числе о границах, да, о чувствовании другого человека, об уважении его пространства. Потому что, ну, если человеку хочется обниматься, да, то нельзя кого угодно словить и заобнимать. Висловити свою любов і симпатію можна дистанційно. Віталіна – флорист, стверджує, що дарувати позитивні емоції легко. Попит на доставку букетів виріс із настанням карантину. Заказываю для своих мам, заказываю для бабушек, заказываю для сестер. То есть каждому приятно получить букет цветов в любой день, в любое время дня, и это очень поднимает настроение. Это вообще самая моя любимая часть моей работы, и делать именно доставку, потому что ты видишь эмоции людей, которые получают букет, они самые неподдельные, самые искренние, светящиеся эти глаза, улыбки, особенно когда человек не знает, что ему сейчас будет доставка, это сюрприз, это вообще, это просто восторг. Тим, хто опинився на самоізоляції і кому не вистачає спілкування з близькими, важливо самим створювати позитивні емоції для себе. Коли у нас з'явилось багато часу, то є можливість зайнятися тим, чим мені хочеться, да? То, що мені подобається. Дуже круто вспомнити, що вас вдохновляло раніше. Можливо, ви рисували, можливо, ви пели, можливо, ви танцювали, да? Можливо, це якесь творчество хендмейд. І от займатися цим, да? От почати це робити, тому що це буде вас вдохновляти. А щоб не розгубити оптимістичні думки, підключіть афірмації. Запишіть на диктофон позитивні установки і слухайте їх вранці та ввечері під приємну музику. Ну, вообще очень классно записать своим голосом, потому что мы когда слышим себя, то есть мы слышим как бы внутри себя, да. Очень часто, даже услышав свой голос со стороны, там да, какие-то многие инсайты происходят. Но здесь можно вот как бы я абсолютно здоров, да, я чувствую поддержку Вселенной, да, я чувствую себя любимым, важным, нужным, да, вот какие-то такие вещи. Я знаю, как это чувствуется, я знаю, как это ощущается, я знаю, как чувствовать это каждый день. Вот какие-то такие вещи, и будет вообще замечательно. І головне – не забувати про інші радощі. Прогулянки на свіжому повітрі, регулярні дзвінки близьким та друзям, спілкування в скайпі, приємності батькам у вигляді пакунку з продуктами. Все це наповнює наші дні теплом і турботою. Катерина Кіріченко, Владислав Талалай. Цей день. Не тільки обійми, а й любов та щирість зігріють кожного. Наш випуск завершено. Нагадаємо, у неділю 6 грудня – другий тур виборів мера Кривого Рогу. Право голосу має кожен. Головне – не бути байдужим до долі свого міста. З вами була Яна Чеботаренко. Гарних вихідних!